Розуміючи, що звичайній людині дуже важко розібратися в цифрах бюджету, журналісти інформатора зважилися на експеримент. Порахувавши вартість грошей, витрачених на один квадратний метр дороги, з'ясувалося, що його легше було намазати ікрою. Гроші на цей експеримент збирали довго. Але наші громадяни, з'ясувавши мету, віддавали по 2, по 3 гривні. І так, дивіться результати. Довго протримається таке покриття, побачимо згодом. Наразі можемо з'ясувати одне. Коштів у львівському бюджеті насправді вистачить не тільки на хліб з маслом, а ще й на ікру. Питання тільки в тому, кому і куди вона піде.